У Луцьку встановлять мобільний сортувальний комплекс для сміття. Тут перероблятимуть відходи з Рожища та навколишніх ОТГ. У місті вже працює одна сміттєсортувальна лінія. Нова за потужністю буде ідентичною – 50 тисяч тонн на рік. Потужність до 16 фракцій можна сортувати. Ну, єдине, що там вже буде трохи, що немає ще поки що в Луцьку, це буде шредер, який буде подрібнювати сміття вже після сортування. Ну, на 3-5 мм, що дасть змогу якби його краще просуватися. Мобільний сортувальний комплекс хочуть купити за 9 мільйонів гривень. Цю суму мають зібрати об'єднані територіальні громади та Рожище. Якщо вартість перевищить заплановану суму, решту мають додати з луцького бюджету. Двох ліній наразі повинно вистачити. Проте в департаменті ЖКГ кажуть, на цьому не зупиняться. Все сміття в майбутньому мають повністю переробляти.